Ми не могли допустити, щоб країна залежала від когось одного. Навіть якщо це залежність від українського, але українського олігарха, це також погано. Це також загроза національній безпеці. Тому дійсно пішов певний імпорт, він складав аж 0,5% від нашого споживання. 0,5%. Звичайно, що це дріб'язок. Звичайно, що це не впливало на ситуацію з точки зору наповнення ринку, з точки зору залежності. І потім в грудні місяці, коли ми бачили, що ми вже входимо взимку спокійно, вже немає бажання нікого шантажувати, тому що зрозуміли, що монопольне становище втрачено, в грудні місяці імпорт по двосторонніх договорах був заборонений. Тому в даному випадку в держави має бути політика, щоб ніхто, один окремий суб'єкт, чи то іноземна держава, чи то український олігарх, не мають шантажувати і не мають ставити ультиматуми ні владі, ні президенту.